До річниці прийняття декларації про державний суверенітет відбудеться урочисте сходження на найвищу точку України. 25 років тому документ став важливим кроком на шляху відновлення української незалежності. Значення декларації про суверенітет України, вона дійсно була, так як би скажемо, передтечею нашої незалежності, бо, напевно, без декларації була би підготовка до того, щоб через рік, трошечки більше, як через рік проголосити, була б не повністю підготовлений цей акт про проголошення незалежності України. Тоді, у 1991 році, з ініціативи Народного руху відбулося перше масове сходження на Говерлу. З того часу минуло вже багато років, і кожного року ініціативна група, вона, напевно, кожного року міняється, тому що міняється ситуація в державі, міняються люди, зрештою, але кожного року проводиться така акція, і, власне, цього року було вирішено підтвердити цю традицію і зорганізувати ювілейне, можна так сказати, ювілейне сходження на гору Говерлу. Організатори запрошують усіх 18 липня спільно піднятись на найвищу вершину українських Карпат і таким чином відзначити ювілей проголошення декларації про суверенітет. Сходження розпочнеться від туристичної бази «Заросляк» о 10-й годині.